11:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Сьогодні горіла квартира у багатоповерхівці на провулку Некрасова, що у обласному центрі. Про це нам повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. Причини пожежі наразі встановлюються. Загиблих та травмованих немає, додає Віталій Гречанюк. Пожежа виникла по вулиці Некрасова, провулок. Площа пожежі 5 квадратних метрів. Виникла вона на 9-му поверсі багатоповерхівки. Це 9-поверховий будинок. Було залучено 3 одиниці техніки, в тому числі і автодрабина там, і 6 чоловік особовий склад. Причина наразі встановлюється. Виходить, вся квартира в смітті була, просто наші пожежники поки розбирали сміття, щоб добратися. От. Там дуже багато. Вся квартира просто закидана якимось сміттям. Постраждалих немає. Алея Героїв Небесної Сотні, що у Олешині Хмельницького району, перебуває у занедбаному стані через бур'яни, якими поросла алея. Про це повідомила волонтерка та ініціаторка створення Алеї Героїв Небесної Сотні Валентина Базилюк. За її словами, зверталася до сільської ради з проханням почистити алею від бур'янів, та їй відмовили. Алея Героїв Небесної Сотні перебуває на балансі Олешинської об'єднаної тергромади, пояснює Валентина Базилюк. Через те, що сільська влада їй відмовила в облаштуванні алеї, разом із волонтерами самі облагороджували висаджену алею. Нагадаю, в Волошині алея Героям Небесної Сотні з'явилася у 2017 році. Наразі наша знімальна група перебуває у селі. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Дев'ять спортсменів Хмельницької області змагалися на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каноє серед юнаків і дівчат з 2003 по 2006 рік народження. Чемпіонат відбувався у місті Ковель. Всього у змаганнях взяло участь 685 спортсменів, що склали 32 команди з України. За словами Віктора Флерчука, спортсмени вибороли 8 золотих медалей, 2 срібні і 9 бронзових. Взяло участь 29 спортсменів. Найкраще виступили такі спортсмени, як Дячок Софія. Вона стала дворазовою чемпіонкою в байдарці-одиночці на дистанції 1000 метрів і 3000 метрів, а також була третьою на 500 метрів, вихованка до ЮСШ «Дон». Добре виступили Дежицька Анастасія, Зузуля Тетяна. Вони в каное двійці на 500 метрів стали чемпіонами України, а на 200 метрів були третіми. Губай Анастасія і Гайдаржи Олександра в каное двойці на 500 метрів серед молодших були третіми, а на 200 метрів вибороли золоту нагороду. Крім того, Губай Анастасія ще в каное одиночці на 500 метрів виборола бронзову нагороду. І вихованки ДЮСШ номер 2. Непогано виступили і хлопці. Демченко Роман і Попович Анатолій в байдарці двійці на 500 метрів були третіми, а на 200 посіли друге місце. На довгих дистанціях відзначились Сафронюк Юля. Вона в байдарці одиночці на 2000 метрів була третьою серед молодших. А Магріані Анастасія і Маланчій Тетяна в байдарці двійці на 2000 метрів стали першими. Віктор Флерчук додає, команда Хмельницької області увійшла до десятки кращих команд України. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у наступних випусках, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!